Від моєї оселі, де я мешкаю, добре відніє будівля Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. Кожен раз, коли кидаю туди свій погляд, є таке відчуття, нібито рідна домівка, бо там промайнули найкращі мої роки. З-під того даху у мене з'явилося багато друзів, хороших колег і багато досвіду, який у мені назавжди. Навчаючись на відділі художнього ткацтва, явним стало те, що технологію виготовлення та техніки виконання можна унаслідувати, але щоб стати професійним художником, майстром, дизайнером, необхідно мати відповідну освіту. Для того, щоб правильно застосувати композиційні прийоми, щоб грамотно побудувати свій твір. Ткацтво для мене це ніби гра на скрипці. Тут все так само. Доки ти не налаштуєш кожну струну, доти твоя мелодія не зазвучить. Доки ти не влиєш з глибини душі і не візьмеш високу ноту, доти твій твір нікого не зацікавить. Ці кольорові ниточки, вони для мене ніби ноти, з яких утворюється мелодія, і вона тільки моя, тільки одна на цілий світ. І моїм завданням є привернути увагу слухача. Методика викладання у закладі пов'язана з народною творчістю, дає напрямок у збереженні та розвитку народних традицій, що є важливим виражальним засобом у побудові твору. Косівський інститут, на мою думку, це є найкращий заклад для дітей, які мають задатки для творчості, які мріють працювати професійно і які мріють навчитися працювати так, щоб їх мелодію слухали.